Поширення COVID-19 – проблема, яка торкнулась кожної країни, міста та села. Мукачево – не виняток. Саме тут діагностували перший випадок захворювання на Закарпатті. Зараз статистика також не тішить. Щодня фіксують нові випадки. Одна людина вже померла. Тим часом днями міський голова Мукачево оприлюднив своє бачення виходу з карантину. Андрій Балого запропонував уряду поступово відмовлятись від тотальної заборони на економічну активність бізнесу та переходити на ризик-орієнтовну модель карантинних обмежень, за прикладом деяких країн Європи та Азії. Варто додати, минулого тижня, попри розпорядження уряду щодо карантинних обмежень, Мукачеві дозволили працювати магазинам власним рішенням місцеві органи самоврядування. Тим часом жителі міста переконані, поки захворюваність не піде на спад, карантин повинен тривати. Не варто. Поки карантин є карантин, ну що зробимо? Раз ми на карантині, ми просто всієї інформації не маємо, що у нас робиться в країні. От якби реально всі знали, проінформовані були, скільки у нас хворих і скільки померло на цей коронавірус. Я думаю, що поки що людям то не потрібно. Потрібно в першу чергу, щоб була їжа, хімія, то теж потрібна. А речі, я думаю, зносимо те, що є. Треба доносити те, що є. Тепер не такий час, щоб тратити на такі вещі кошти. В першу чергу послуги, їжа, щоб була. Полегшення чекаємо, щоб можна було з дітками вийти трішки погуляти чи в парк, чи кудись, але я знаю, ці магазини, я думаю, що не мають смисла для відкриття. Я думаю, що поки що ще рано. Якщо кожну сутку нам кажуть зводка, що нові по 400 з чим-то хворих проявлено, то я думаю, що ще зарано. І люди би мали ходити у масках, а не такої, як зараз ходять, а вона на підбородники кладе. Каже, вона не хвора. А звідки ти знаєш? Ти що, робила тест? Напередодні в уряді дали доручення розібратись ситуацією, чому в Мукачівській ОТГ нівелюють постанови, які вищі за рішення місцевих органів влади. Законодавча база чітко говорить, що карантин є обов'язковим для виконання всіма. Якщо хтось послаблює умови карантину, це робота до правоохоронних органів. Тому я звертаюся до новопризначеного голови обласної державної адміністрації перепровірити ці факти. І в разі, якщо вони такі будуть виявлені, треба звертатись до правоохоронних органів, які повинні вживати і відкривати кримінальні справи. Також переконані мукачівці, місцева влада повинна виконувати розпорядження з Києва, а не діяти на власний розсуд. Нагадаємо, уряд ще у середині березня виніс постанову про суворі карантинні заходи, за недотримання яких чималі штрафи та кримінальна відповідальність за поширення коронавірусної інфекції. До Києва, до Кабміну. Бо ці місцеві, кожен із свої таракани має в голові. Для всіх однаково Київ. А місцева влада має контролювати, а не просто відсиджуватися. Карантинних заходів повинні дотримуватись усі без винятку, адже розпорядження однакове для всіх, як для пересічних закарпатців, так і для органів місцевого самоврядування, переконаний Іван Білащинець. Законопослушні люди і законопослушні українці, ми повинні дотримуватися тих вимог, які сьогодні пропонує нам держава. Поряд з тим треба розуміти, що не тільки прості люди повинні дотримуватися законів і норм, які приймаються державними чиновниками, повинні в першу чергу дотримуватися і чиновники, які працюють у межах місцевого самоврядування. Ще одне незрозуміле для багатьох містян рішення під час поширення небезпечної інфекції – ліквідація відділу охорони здоров'я Мукачівської міської ради. Ні з того, ні з цього ми бачимо, не знаючи причини, звільняється головний лікар, звільняється його заступники, звільняється керівник відділу охорони здоров'я, а через певний період, той 2-3 тижні, на прийняте рішення сесії ліквідувати такий структурний підрозділ, як відділ охорони здоров'я. У цей період, я думаю, це неправильний хід, але якщо даже було висказано мером, що це необхідність для зекономлення бюджетних коштів для фінансування того відділу, то я думаю, що краще би він подумав, як би зекономити ці кошти на захмарних виплатах заробітної плати працівникам міськвиконкому. Я думаю, що це показує нам, людям, що наша влада сьогодні думає не за людей, а думає за рейтинги, за ті майбутні вибори, які, я думаю, відбудуться в кінці жовтня, на початку листопада у місцевій раді, і думає для того, щоб знову прийти до влади і знову діяти так, як вони, в принципі, привикли.
Тож дивна виходить ситуація. У всій країні ринки закриті, в Мукачеві їх відкривають. Коли у всій державі епіцентри працюють, у Мукачеві їх вирішують закрити. Правда, зараз ще й обмежили туди в'їзд і паркуватись доводиться біля всім відомого супермаркету. Мукачевці не розуміють, невже над ними вирішили просто провести експеримент. І задаються питанням, в той час як місцеві слуги народу сесії проводять у театрі з дотриманням усіх вимог для своєї власної безпеки, над пересічними жителями у владі ставлять експерименти.